Лякають, блефують, брешуть. Ось чим російські пропагандисти вже рік намагаються допомогти у війні проти України. Та чи вдалося? Це справді влог Центру стратегічних комунікацій. Цього разу розкажемо про рік ганьби російської пропаганди на глобальному рівні. Щоб мати причини для війни, російська пропаганда їх сама й створювала. Тиражували міф про порушені обіцянки НАТО не розширюватися після розпаду СРСР. Цікаво, що зараз Росія геть байдужа до наближення НАТО до її кордонів на півночі і не поспішає демілітаризувати Фінляндію. А рік тому вони вимагали повернути Європу у 1997 рік. Нам потрібні довгострокові, юридично обов'язуючі гарантії. Потім театральна вистава на Донбасі. Вигадані карти атаки України на ОРДЛО. Інсценізація обстрілу Донецька. Вигадані штурми російського кордону. Ми зараз знаходимося на місці, де сьогодні утром пройшов бой з українською диверсійно-розвідувальною групою. Можна побачити, наскільки дерзко вони діють. А от це вже російська границя. У лютому 22-го світ бачив. Росія створює штучний привід для вторгнення в Україну. Хоч Москва і запевняла, що Росія за мир. Пропагандисти, важковаговики писали статті із зухвалими натяками. Все це дуже по-російськи. Казати одне, робити інше і змушувати думати найжахливіше. Як росіяни пояснювали, чому їхні танки перетнули кордон? Чіткої версії не підготували. Світу на швидкоруч запропонували мішанину з історичних образ та вигадок. Мовляв, в Києві режим нацистів. Вони розробляють ядерну та біологічну зброю. Хочуть захопити Донбас і на Росію напасти. Так і взагалі це все ісконно русські землі. В наші плани не входить окупація українських територій. Ми нікому і нічого не збираємося нав'язувати сили. Типова російська пропаганда – безумні і відірвані від реальності пояснення, які стають паралельною реальністю завдяки обговоренням у медіа. Розрахунок росіян був на те, що Україні особливо ніхто не допомагатиме. Для певності почали погрожувати Заходу. Окрім ядерної зброї, лякати особливо чим не було. Приказую міністру оборони і начальнику генерального штабу перевести сили стримування російської армії в особий режим несення бойового дежурства. Заяви Путіна, показушні випробування, вимоги пропагандистів ударити по Лондону і Вашингтону. Все, щоб вільний світ повірив, існують червоні лінії. Продемонстрували, напугали? А оказалось, що вони не пугаються. А оказалось, що це пшик для них. Російській пропаганді вигідно підсилювати образ безумного Кремля. Розрахунок на те, що раціональним людям буде лячно, і вони зважатимуть на божевільця. Росія зрозуміла, що сподівання на зраду України з Заходом – ілюзія. Солідарність Заходу стала головною перепоною. Тож пропаганда весь рік робила потуги цю солідарність зруйнувати. Росіяни спробували послабити національні уряди, прагнули розхитати ситуацію, накручували невдоволення виборців інфляцією, просували думки – життя погіршується, бо уряд допомагає Україні. Чим раніше вона програє, тим швидше мир. Вимагайте в уряду зупинити поставки зброї, бо зброя вбиває росіян. А смерть – це погано. Що повинні зробити НАТО і Греція, щоб прекратити конфлікт? Ограничити поставки оружия. Типовий російський підхід – звинувачувати жертву агресії у конфлікті та вимагати припинити опір. Так Сталін діяв, коли атакував Фінляндію. Так робили росіяни у Грузії в 2008 році. Великий шмат роботи для пропагандистів – виправдання воєнних злочинів. Буча, Маріуполь, ракетні обстріли, катівні, теракти в Оленівці, різні трагедії та однакова реакція. Цього не було. Це актори, монтаж, це українці самі. Російські воєнні не діли нічого із того, в чому їх обвиняють. Класика російської пропаганди – безліч версій, які суперечать одна іншій. Головне – забалакати, створити враження, що не все так однозначно. Кожна версія має право на життя. Порятунок образу величної Росії – ще один напрямок старань пропагандистів. Це складно,
коли більшість світу засудили агресію і допомагає Україні, а залежність від російських енергоносіїв виявляється некритичною. Навіть Німеччина почала її позбуватися. Європа перезимувала майже без російського газу. Ще й російську культуру відміняють, а імідж російської армії знищено чергою військових поразок. 30 июня в качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Зміїний. Тож пропаганда намагається показати, що в Росії досі є друзі, і з нею хочуть мати справи. Тому тури по країнах Африки та Азії із антизахідною риторикою. Тому різні ритуальні посиденьки з пострадянськими сателітами Росії, які теж бачать, Росія вже не та. Однако можна ли сьогодні утверждати, що ми в нашій організації в місті і все так же зв'язані узами солідарності і підтримки? Як показують останні события, з нашої точки зрення, може я ошибаюсь, похоже, ні. Москва намагається показати лише картинку. Мовляв, дивіться, Путін веде свою гру. Росія утверджує багатополярний світ. А що ж у підсумку? Через рік після початку вторгнення більшість світу бачить в Росії агресора і допомагає Україні. Росія стала токсичною і з нею не хочуть мати справу. Її перестають боятися, а на її погрози все менше зважають. Тому Україна отримує дедалі потужнішу зброю, про яку рік тому не було й мови. Вплив російської пропаганди слабне. Країни світу усвідомили загрози кремлівських агітаторів і почали захищати свій інфопростір. Одне за іншим російські пропагандистські медіа закриваються урядами європейських країн. Все це теж наближає перемогу України. Звісно ж, вплив російської пропаганди ще відчутний у різних куточках землі. І попереду багато боротьби з дезінформацією. Якщо у вас залишилися питання, ставте їх у коментарях під відео. Лайкайте саме відео та підпишіться на «Справді», щоб не пропускати нові випуски. Це важливо.